Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 жовтня. Сьогодні у випуску. Опалювальний сезон. Коли потеплішає в домівках сумчан? На Сумщині запрацював єдиний в області Миколаївський цукрозавод. СумДУ-70. Університет відзначає ювілей. З лану до столу. В обласному центрі відкрився селянський базар. Готовність до опалювального сезону, медична допомога і соціальний захист учасників АТО. Такими були головні питання апаратної наради в облдержадміністрації. Перше питання апаратної наради – старт опалювального сезону. На Сумщині розпочався обігрів об'єктів соціальної інфраструктури. В області підключення до опалювання лікарень, пологових будинків, дитячих садків, загальноосвітніх навчальних закладів розпочалось з 4.10.18 року. Переважна більшість вказаних закладів опалюється з використанням альтернативних видів палива. Тепло у школи, садки і лікарні запустили у 8 районах, 2 ОТГ і 4 містах області. Це Суми, Глухів, Лебедин, Охтирка. Житловий фонд до початку опалювального сезону готовий, крім тих випадків, коли ведуться роботи по заміні тепломереж. У Сумах це вулиці Троїцька, 18, та Новомістинська, 23. 548 учасників АТО із Сумської області отримали поранення на сході України. 147 родин залишилися без годувальника. На органи соціального захисту покладено надання передбачених законом пільг. Це санаторно-курортне лікування та першочергове забезпечення технічними засобами реабілітації. На обліку щодо забезпечення путівками на санаторно-курортне лікування в області перебуває 317 учасників АТО. З них 310 учасників бойових дій та 7 осіб з інвалідністю внаслідок війни. Цього року з державного бюджету в область надійшов 1 040 000 гривень на закупівлю санаторно-курортних путівок. Понад 3 500 учасників АТО отримали амбулаторне лікування. 1830 особам виписано пільгові рецепти на загальну суму 219 тисяч гривень. Стаціонарно проліковано 1725 осіб, або це складає 98% від тих, хто потребував стаціонарного лікування. Особлива тема – психологічна підтримка. У нас сьогодні десятки тисяч людей, які потребують соціальної допомоги, і оті одиниці соціальних працівників, вони просто не можуть це фізично. Друга проблема – це відсутність професійних кадрів, в першу чергу це психологів. Уже протягом року ми б'ємося, є доручення прем'єр-міністра, надане на крайні колеги Мінсоцполітики про те, що в кожній об'єднаній територіальній громаді, в кожній районній державній адміністрації, міській раді повинен бути професійний, я наголошую, професійний психолог. Мотивації деяких районів про те, що немає таких кадрів, також ми відхиляємо, адже є запропоновані три варіанти виходу з ситуації. Це перенавчання, підвищення кваліфікації на трьох базах. Це Сумський державний університет, Сумський державний педагогічний університет і обласна служба зайнятості. Щодо працевлаштування учасників АТО, служба зайнятості сприяє пошуку роботи, відкриттю власного бізнесу і отриманню робітничої освіти. До служби зайнятості протягом трьох років звернулось 2978 військовослужбовців. Оскільки головне наше завдання – це знайти їм роботу, то із них близько 1500 працевлаштованих – це досить високий рівень. Допомога по безробіттю, яку отримують військовослужбовці, майже 5 тисяч гривень. А вакантними є робочі місця із зарплатою трохи більше 4 тисяч. Саме цим пояснюють складність у працевлаштуванні. На Сумщині понад 220 тисяч фізичних осіб мають договори оренди землі сільськогосподарського призначення на загальну площу 720 тисяч гектарів. Станом на 1 жовтня поточного року у нас рівень орендної плати за використання цих земельних ділянок складає 9,5%. Якщо порівнювати з минулим роком, то в минулому році на відповідну дату було 7,7%. Найвищий відсоток орендної плати за паї у Конотопському, Білопільському, Роменському, Тростянецькому та Путивському районах. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Підготовка до опалювального сезону, завершення ремонту доріг та нові маршрути комунального транспорту. Подробиці апаратної наради при міському голові у наступному сюжеті.
Опалювальний сезон стартував у закладах освіти і медицини. Сумитеплоенерго підключає школи, дитсадки і лікарні за попередніми заявами керівників. Тепло у домівки сумчан поки не пустили, чекають, поки знизиться температура на вулиці. Котельня північного промвузла технічно теж готова до сезону, але лімітів на газ поки не отримала. У північному промвузлі є комерційний газ, заборгованість за комерційний газ. Не за той газ, який йде на соціальну сферу, на опалення тепла мешканцям міст, а є заборгованість за комерційний. Я на це звертаю увагу, тому що я особисто підписав сьогодні всі протоколи реструктуризації заборгованості перед Нафтогазом північного промвузла. Я їх підписав, ці протоколи. І далі вже крок іде за Кабміном. Ми чекаємо до завтра, до вечора. Але публічно я про це вже хочу, щоб всі знали. Що відповідне звернення до СБУ я зробив. Зараз зробимо відповідне звернення до прокуратури. Міська рада і департамент соцзахисту направляли до Кабінету міністрів власні пропозиції щодо спрощення процедури нарахування субсидій. Той порядок, який був в квітні, да, чи в травні? Травні. Той порядок, який був прийнятий, ми відповідно з ним не погоджуємося. Ми знаємося, до речі, вже судове рішення також є. Так? Є судове рішення адміністративного суду щодо, ну, єдине, що треба його побачити, що вони вирішили, чи дають вони нам можливості все ж таки впливати на дану ситуацію. У департаменті соціального захисту говорять, керуються лише постановами Кабміну. Чи врахують зауваження сумчан, стане відомо завтра на черговому засіданні уряду. Перевізники сміття відмовляються прибирати великогабаритний та будівельний непотріб, який на контейнерних майданчиках залишають ЖЕКи та інші підприємства. Мовляв, у тариф закладено лише вивезення сміття населення, а це значно менші об'єми. Зараз масова ідея випилювання гілля. Також ЖЕКи або обслуговуючі організації проводять свої ремонтні роботи. І кожного дня ми спостерігаємо одну і ту ж картину. Цей гілля несеться або залишається посеред майданчиків дитячих, це дуже опасно для життя дітей, або несеться наша обслуговуюча територія. Ми не можемо кожного дня виділяти автомобіль для того, щоб вивозити сміття, котре образується іншими організаціями, сторонніми. З'ясувати, хто вивозить гілля та будівельне сміття на контейнерні майданчики, міський голова вимагає до кінця дня. Розриття на театральній площі. На апаратній нараді з'ясовують, хто надавав дозвіл на такі роботи. Документи подавали Дніпропетровська компанія, USM Electric, отримали вони відмову, але в суботу такі роботи проводили цією організацією, мої інспектори були виведені. Зафіксували, склали два протоколи, викликали поліцію, але в зв'язку з тим, що у них на руках малася декларація, сказали, що не вбачають порушення і ці роботи далі продовжили робити. Від сьогодні законність проведення будівельних робіт перевірить управління Державного архітектурно-будівельного контролю. За зверненнями громадян, відділ транспорту опрацював питання розробки нових маршрутів комунального транспорту. Центроліт, вулиця Герасима Кондратєва та хіммістечко аеропорт. На маршруті номер 8 сполучення хіммістечко аеропорт працює на східній основі 1. Тролейбус з листопада місяця буде працювати після завершення стажування групи нових водіїв. Маршрут центроліт аеропорт на даний час працює два тролейбуса і вони працюють на постійній основі. Цей тиждень, за прогнозами синоптиків, буде теплим, тож у місті планують завершити ремонти доріг. Ділаємо недільний слой по вулиці Владимирська. Завтра плануємо вложити верхній слой на участки, там тут, що положили десь метрів 250 Дзержинська. Ну, на Троїцька, так? Да. Троїцька. Потім Марковичок. Марковичок. Четвер. До Серпнева. До Серпнева доходимо? Ні, ми не доходимо, там 200 метрів ще залишається, тому що зараз ми 300 метрів вже підготовили, а 200 залишається, я думаю, що за 2-3 дні підготуємо бордюри і до Серпнева, і, в принципі, десь субота-воскресіння закінчимо. Роботи планують закінчити і по вулиці Супруна, Гамалія, Галицького. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ.
Відмова у наданні субсидії. З такою проблемою зіткнулися тисячі сумчан. У чому проблема та як її подолати, з'ясовують правозахисники, до яких масово звертаються городяни. Зареєстрований, але фактично не проживає. Саме цю причину втрати субсидії сумськими родинами називають найпоширенішою у 2018 році. Син уїхав з сім'єю за границю, і мене зняли субсидію. Я залишилася одна в чотирьохкомнатній. Чим платити, якщо 2000 пенсія? А син фактично проживає вже другий рік в Італії із сім'єю. Із подібною проблемою зіткнулась і Зінаїда Степанівна. У мене дочка не живе зо мною 20 років. Вийшла заміж і 20 років вона зо мною не живе. А 7 років вона вже уїхала спочатку в Крим. Там прийшла така ситуація, що прийшлося уїхати у Москву. І з Москви тепер питають у мене, пішла по субсидію, відказали тепер же ж субсидію. Пішла ж оформляти, а вони відказали. Спрашують, де діти? Я кажу, за кордоном Росії. Все, не положено вам субсидія. І навіть балакати не хочуть. За допомогою жінки звернулись до Олександра Соколова. Щодня до правозахисника приходять не менше 20 сумчан, які втратили субсидії. Вони ходять до департаменту соцзащиты, те говорят, вписывайте тех людей, которые по факту не должны быть вписаны. А потом они на основании этих сведений и отказывают людям субсидии. А приходя в суд, эти же работники департамента говорят, мы-то, мы вообще людям ничего не советовали вписывать. Это они сами вписали. Но мы же знаем, что это не так. Потому что все, кто приходит, в один голос говорят, что нас, вот, нам посоветовал работник департамента вписать то-то, то-то. А я смотрю, что если они это впишут, им сразу отказывают. Ну як це назвати? Це просто йде уничтоження наших людей. Для вирішення найскладніших випадків Олександр Соколов звернувся до адміністративного суду. Дії Департаменту соціального захисту там визнали незаконними. Втім, ці рішення стосуються лише конкретних осіб. У нас, к сожалению, в стране непрецедентное право. Тобто, якщо чиновник не хоче, он в отношении других лиц не будет брать за основу это судебное решение. Но мы считаем иначе, что вот в четверг, 18 числа, 12:30, на Харьковской 35, где находится департамент соцзащиты, должны собраться все люди, у которых аналогичная проблема. Лише так, спільно, впевнений правозахисник, вдасться змусити чиновників виконати рішення судів і взяти їх за основу при наданні субсидій іншим родинам. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ. Сумщина матиме цукор власного виробництва вже цієї осені. Свою роботу розпочав єдиний в області Миколаївський цукрозавод, що на Білопільщині. Нині на підприємстві працює 500 робітників. Завдяки чому вдалося запустити виробництво, дізнавалася знімальна група АТВ. На цьому майданчику цілі гори цукрового буряка, а доверху навантажені машини підвозять ще і ще. На Миколаївському цукровому заводі таким обсягом лише радіють. Адже з 18 цукрозаводів на Сумщині цей єдиний, що залишився, і після кількох років простою нарешті запрацював. Завод запустили завдяки зусиллям почесного консула Азербайджанської республіки в місті Харків Афгана Салманова. Завод буде працювати в повному об'ємі. За цей період були дуже великі труднощі, с которыми мы сталкивались ежедневно для того, чтобы дойти до сегодняшнего дня. Но, слава Богу, они решились. Один из инициаторов, который настоял на том, что сказал, нет, завод должен работать, это я вам скажу, это токарь Владимир Николаевич, председатель областного совета. Это он за этот завод болеет, сам производственник. И скажу вам, что вот те проблемы, которые были, я вам говорю, в решении этих проблем он непосредственно всегда участвовал, помогал. Так что давайте поблагодарим. Голова Сумської обласної ради дякує колективу миколаївських цукровиків за те, що підготували завод до роботи. Певен, підприємство варте того, щоб його зберегти. Сумська область – це область, де завжди багато працювало сахарних заводів. Да? І втратити останній завод – це значить, ну, признатися в своем бессилии. За два дня вышли, да, на 2400 резки буряка. Я немножко понимаю, потому что я производственник. Это уже хороший результат. В
процесі підготовки до сезону переробки буряка на Миколаївському цукрозаводі подбали про зменшення споживання газу і про технічну модернізацію. Виконали капітальні ремонти на основних вузлах і устаткуванні, вдосконалили схему подачі води та інші етапи виробничого процесу. Думаю, що більше 10 мільйонів тільки ці заходи, не враховуючи останніх. Плануємо переробити весь буряк, який завеземо, з максимальним виходом цукру і з мінімальними втратами. Я думаю, 1150-160 повинні би переробити. За кілька днів на підприємстві вийшли на заплановану потужність і показують голові обласної ради вже кондиційний цукор, готовий до продажу. Бажаю благодарність інвесторам, це Іван Павлович Талманову. Ну, слава Богу, от я держу в руці сахар, можу його навіть спробувати, сладкий. І завод работал и будет работать, потому что на следующий год уже есть планы для того, чтобы запускать его. Тут 500 рабочих мест. А ми, як власть, должны за одно робоче місце, ми должны дратися. Працівники говорять, із відновленням роботи заводу до їх селища повернулось життя. Коли завод не працював, нам дуже погано було. То, що як завод працює, нас посілок живе. Колективі дуже хороший, тому що завод працює. Це село, і селу потрібна робота, настрій в людей. Люди хочуть працювати, люди стараються і працюють. Про перспективи виробництва цукру інвестори говорять, налаштовані працювати далі. Що стосується наступного року, готуємо завод до запуску к очередному сезону. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. З лану до столу. У Сумах відкрився селянський базар. Після завершення другої черги будівництва вдалося створити більше 400 робочих місць. Як працюється в нових умовах продавцям, таке враження справи в ринок на сумчан – дивіться далі. Звучання українських народних пісень особливо добре смакує запашний коровай, який годиться, особливу подію відзначають яскраво і гучно. Два роки тому у Сумах відчинив свої двері Євробазар. Та створивши умови для реалізації промислової груп товарів, не забули про селян. За основу взяли досвід багатьох областей України і в результаті Суми отримали сучасний європейський селянський базар. Аналогічного 100% такого ринку, селянського ринку, немає. Передбачає 212 робочих місць. І на тому ринку, перша черга якого була здана в грудні 2017 року, там біля 200 місць. Але є ще додатково, якщо не буде хватати, у нас, як ви ще побачите, там широкі дуже проходи. І в сезон продажі розсади, овочів, є можливість поставити додатково торгівельні столи. Це десь біля 60-80 торгівельних місць. Купуй українське без ГМО. Дарунки садів і городів Сумщини щедро представлені на торгівельних полицях. Галина Вікторівна на пенсії виховує онуків, а у вихідні їде на ринок, де продає власноруч вирощені гарбузи, топінамбури, квасолю. Дякуємо нашим керівникам нашого ринку, що вони подбали для нас, селян, пенсіонерів, що ми стоїмо в чистому. Дуже дякуємо за те, що вони про нас подбали, тому що на засумки там дуже живі тердуві, і дуже було незручно нам для цього, поняли? Я бачу, що ми до євро дійсно йдемо. По ринку йдемо, дякуємо нашим керівникам. Продавці оцінили нові умови. Не перший рік тут вирощую, торгую літом на базарі помідорами, вирощуємо синенькі. Ну, нормально, хороший ринок, удобно, хорошо. Подобається. Мед, яблука, овочі, саджанці і фрукти – усе найкраще, запевняють продавці, бо вирощене з любов'ю. Покупці віддячують тим же. У день відкриття на селянському базарі чималий ажіотаж. Нам подобається. Даже дуже комфортно, удобно. Молодці, зробили добре. Ринок чудовий. Нравиться все. Продавати комфортніше, звісно, ніж там було раніше. Условия получше. Раньше мне не устраивало. Было не так культурно, чисто, аккуратно. Поэтому дай Бог, чтобы все так люди поддерживали. А что вы уже купили? Перса, вот купила перса, яйца. Вот, так что я очень часто хожу, регулярно, можно сказать. Відкриття селянського базару для міста значна подія, запевняють посадовці.
На даному селянському ринку у нас відкриваються місця для людей, які дійсно вирощують свою продукцію, приїжджають в села, і за 2 гривні вони можуть стояти і реалізувати свою продукцію. Щоб не так, як от було в нас раніше по Засумськи, і з землі, з усього. Тобто цивілізовано, вони можуть і в камеру схову положити свою продукцію. Поруч із селянським базаром – місце для ексклюзивної фотосесії. Організатори доклали максимум зусиль, аби городянам було весело, смачно і цікаво. Приємно бачити в таких національних костюмах молодців. Взагалі дуже вдячний організаторам, які це все організували, зробили, відкрили селянський ринок, тому що, ну як говорять у нас в державі, аграрії – це рушійна сила економіки на сьогоднішній нашої держави. Продовж свята на сумчан чекає насичена розважальна програма з різноманітними конкурсами. Все, є! Молодці, танцюйте тепер! За підтримки гості свята готові на будь-які подвиги. Наприклад, швидко нарізати цибулю. Приборкати норовливий овоч беруться чоловіки. Я вам скажу, мабуть, так і їсте. Тут з шкуркою, а тут дивіться яким, ух, кусками. Але все одно молодці за те, що ви брали участь у нашому конкурсі і ви отримуєте подарунки. Море подарунків і гарного настрою. На селянському базарі панує осінь, час гарних врожаїв, домашніх овочів та фруктів. Тепер їх можна продати і купити в сучасних умовах. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Четвертий рік поспіль на Покрові відзначають День захисника України. Свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Головні урочистості у Сумах відбулися в центрі міста. Парад техніки, марш військових, клятва кадетів та нагородження бійців бачила і наша знімальна група. Центральна площа Сум по-особливому урочиста. Тут вишикувалися військові Державної прикордонної служби України, Національної гвардії, Національної поліції та кадети. Сотні сумчан прийшли, аби вшанувати тих, хто в різні часи захищав цілісність та суверенітет України. Олена – старшина військово-медичної служби в запасі. З липня 2014 року була в зоні АТО. Сьогодні з гордістю говорить і про свою службу, і перспективи військових. Мені дуже приємно, що це все возрождається, що армію почитають. Не так, як раніше. Ну і гордість за наших бойців, за наших воїнів, за те, що Родина все-таки повернулась к армії. Більше 10 тисяч жителів Сумщини взяли участь у бойових діях на сході країни. 147 загинули. Та попри значні втрати від початку військових дій в Україні, армія змінилася, стала міцнішою і професійнішою. Приклад патріотів сьогодні готова наслідувати молодь. Якщо потрібно буде, то я стану на захист своєї України. Я відчуваю гордість за свою армію, тому що зараз вона доволі таки гарно оснащена, так, не те, що раніше. Ви ж бачите, трохи інші стали ситуації, ніж в 2014-2015 році. Це, мабуть, наша робота спільна з правоохоронцями, тому ми допомагаємо армії і всі просьби, які йдуть від наших захисників, ми завжди реагуємо так, як наскільки ми можемо її виконати. Усі, хто зібрався на центральній площі Сум, заслухали виступ президента і хвилиною мовчання вшанували загиблих бійців. Не може бути вільної, незалежної України без справжнього війська. Не може бути Україна вільною без вас, шановні наші захисники. Тому я сьогодні звертаюся до всіх захисників, до всіх військовослужбовців, до тих, хто допомагає армії. Велике вам спасибі. Велике спасибі за те, що ви захищаєте зараз на сході нашої держави, нашу країну, за те, що ви захищаєте наше мирне сумське небо, за те, що ми в Сумах можемо мати мирне життя. За вірність військовій присязі орденом за особисту мужність 3-го ступеня посмертно нагородили старшого сержанта Олександра Буйвола. Нагороду вручили матері бійця. За високий патріотизм військовослужбовців, прикордонників, учасників бойових дій, волонтерів відзначили нагородами від президента, керівництва області та міста. На Сумщині ми разом будемо робити все, громада, учасники бойових дій, військові, громадськість і влада, все, щоб тут був мир і спокій, щоб Сумщина, не дивлячись на прикордонний статус, завжди була форпостом, завжди була міцною, сильною, стабільною. І це має бути робота всіх нас. Давайте разом
творити нову Сумщину, творити нову Україну. Слава Україні! Особливо урочисто звучить клятва ліцеїстів та марш нової армії. Та найбільше уваги сумчан привертає виставка військової техніки та зброї. Це прилади спостереження, які ми застосовуємо під час підготовки до ведення вогню. Сьогодні людей багато. Підходять, цікавляться. Експонати з музею історії АТО, навчальна зброя, техніка для відеоспостереження від прикордонної служби. А ще можливість поспілкуватися з волонтерами, медиками і військовими, які не з чуток знають про ціну миру на Сумщині. Андрій Тимофєєв, народний герой України, був в Пєсках, Авдіївці, захищав Донецький аеропорт. Заради кого? Ось заради кого? За їх світле будущее, за їх життя, за їх... Ну, це ж наше, родное. І то, що ми зараз захищали раніше, захищають зараз, це все для них. Це вони наше будущее, вони наші президенти, міністри, народні депутати, це все для них. Ми що, ми виконували свій долг. Засвідчити свою повагу героям зібралися сотні сумчан. З гордістю і з душевним трепетом. Ось ростуть. Так що бажаю щастя, здоров'я і саме головне, щоб скоріше закінчилася війна. Миру, миру, хай скоріше вертаються додому. Ми матері, ми так страдаємо, плачемо, молимося. Сьогодні такий двойний праздник. Тільки миру. Завершились урочистості з нагоди Дня захисника України та козацтва урочистим маршем, в якому взяли участь близько 500 військових і сумські кадети. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Сумський державний університет відзначив своє 70-річчя. На офіційні урочистості завітало чимало гостей. Лунали вітання від президента України, керівників міста, області і багатьох друзів вишу, який прославляє Сумщину у світі. 70 років з моменту заснування та 25 у статусі класичного університету. Від сумської філії Харківського політехнічного інституту, яка складалася з двох факультетів, до фізико-технологічного інституту, а з 93-го року – Сумського державного університету. Аби згадати, як все починалося, і вшанувати досягнення тепер вже сучасного вишу, зібралось чимало гостей. Він є закладом, який спроможний сьогодні демонструвати в українському системі, в українській системі координат показники одні з самих найвищих. І що особливо важливо, він має високий динамізм свого розвитку, він швидко йде вперед. І очевидно, що такий заклад мав би отримати в цій системі координат суттєво більш високе визнання. 51 спеціальність, 22 галузей знань. 16 тисяч студентів з 50 країн світу здобувають сьогодні освіту в СумДУ. Звідси вийшли тисячі висококласних фахівців, інженерів, медиків, айтішників, журналістів, економістів, правників. Бо, запевняють студенти, навчатися тут престижно, почесно і разом з тим відповідально. Наш університет молодий, не дивлячись на його вік і кожен рік його процвітання, робить так, що СумДУ є у тренді і є дуже сучасним. У нас є все, у нас є якісні умови навчання, у нас є яскраве студентське життя, у нас є розвиток уперед. Всі 70 років, говорить очільник вишу Анатолій Васильєв, були роками розвитку і роками. Здобутків. Ми входимо в топ-800, топову групу топ-800 за рейтингом QS, бази даних Шанхайського Times. Але мене більше тішить такий показник рейтингу QS, це третій зазначивши світовий рейтинг, він нас нещодавно, декілька років тому, відніс до топ-150 молодих університетів світу, що стрімко розвиваються. Оце наша молодь, це наші 70 років. Ректор говорить, університет має амбітні плани. В цьому переконані і в Національній академії наук. Великі перспективи є в університеті, тому що от колектив університету і його керівник Анатолій Васильович Васильєв, який є одним з найбільш потужних ректорів університетів в Україні, вони відчули потреби часу в різноманітних сферах, в розвитку людини, в розвитку професійному, в
розвитку суспільства і роблять все, щоб задовольнити саме сучасні вимоги до людини і до професії, які потребує час. Цього дня колектив приймає вітання від президента і від Міністерства освіти. Мені дуже приємно, напевно, відзначити, і Анатолій Васильович добре про це знає, що скромний Сумський державний університет має здобутки, яким би пишався, напевно, кожний та 70 національних університетів України. Віднині Анатолій Васильєв має ще одну нагороду – медаль «Григорій Сковорода» від Національної академії педагогічних наук України. Ректор університету зізнається, за кожним показником стоять люди – віддані університету, які люблять свою професію, щоденно докладають зусиль, аби рухатися вперед, розвиватися, ставати кращими та досвідченішими. Тому чимало нагород отримують викладачі та науковці СумДУ. Щоб ви надалі прославляли Сумщину і Україну, і якщо так всі працювали, як ваш колектив, ми, мабуть, були вже давні в Європі. Тому я вітаю вас з святом. Слава Україні! Дуже приємно, що саме Сумський державний університет зміг поєднати студентів з різних країн, з різними віросповіданнями, з різними поглядами, але з єдиним, добрим, доброзичливим таким відношенням до нашої країни. Я щиро вітаю від себе особисто, від Миколи Олексійовича Клочка, від всієї державної адміністрації, всіх нас з цим святом. Бажаю здоров'я, миру, добра і віри в те, що Україна насправді буде могутньою, сильною європейською державою. Місто Суми завжди буде надійним партнером. Сумська адміністрація, Сумська міська рада, обласна рада. Ми завжди будемо поруч, тому що ми знаємо, що ви член нашої родини. Сумський державний університет. Якість, ґрунтовність і фундаментальність знань – незмінний постулат Сумського державного університету. Ювілей – гарна нагода, аби ще раз віддати шану тим, хто творив історію вишу. Почесні грамоти університету затверджені вченою радою. Ректор вручив почесному ректору Ігорю Ковальову, який більше 30 років очолював навчальний заклад, та почесному ректору Української академії банківської справи, що тепер є частиною СумДУ, Анатолію Єпіфанову. Час іде, а головний предмет гордощів університету лишається незмінним. Наукові школи, педагогічний колектив і більше 100 тисяч випускників, що працюють по всіх куточках світу. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.